Парламент активно працює над своєю частиною євроінтеграційних завдань, аби до кінця року розпочалися перемовини про членство України в ЄС. На цьому наголосив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук під час зустрічі з главою представництва ЄС в Україні маті Маасікасом. Руслан Стефанчук звернув увагу на те, що прапор ЄС у стінах українського парламенту це не лише честь для України, але й обов'язок виконати всі вимоги або до кінця року розпочати перемовини про членство України в європейському союзі. За його словами, Верховна Рада України вже розпочала активну роботу над своєю частиною завдань у євроінтеграційному напрямку. На фінальній стадії створення у кожному комітеті Верховної Ради України підкомітети, які будуть займатися виключно питаннями євроінтеграції. Порядок оформлення всіх євроінтеграційних актів змінено. Такі документи мають таблицю відповідності директивам ЄС, призначено членів ВРП за квотою парламенту. Це було серед вимог. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Також під час зустрічі спікер парламенту повідомив, що вже відбувається поступове реформування Інституту законодавства при Верховній Раді України, адже створено класичну дослідницьку службу, яка буде займатися аналітикою законодавчих актів на предмет їх відповідності європейському законодавству. Нам потрібна зброя та дієві санкції, щоб разом перемогти Путінську Росію. Про це заявив перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко під час зустрічі з делегацією комітетів у закордонних справах Рейгікова Естонської Республіки, Сейму Латвійської Республіки, Сейму Литовської Республіки та парламенту Фінляндської Республіки. Олександр Корнієнко подякував колегам за їх візит до України у дні, коли Росія посилює свою військову активність та вітає Україну із національними святами. Днем державного прапора та днем незалежності України масованими ракетними обстрілами для нас є важливим і цінним ваш візит, тому що саме ваші країни Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва – є одними з найбільших наших друзів у цій війні, нашими союзниками. Від імені українського народу, нашого суспільства, наших військових, ще раз переказую вам слова вдячності за ту допомогу, яку кожна ваша країна спрямувала вже до України. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Учасники зустрічі обговорили низку нагальних питань, зокрема щодо міжнародної підтримки України, за кількома напрямками: посилення постачання озброєння, підтримка та посилення дієвих санкцій проти РФ та євроінтеграційного напряму України. Допомога у післявоєнній відбудові нашої держави. Комітет Верховної Ради України з питань молоді і спорту вимагає невідкладного створення спеціального військового трибуналу для притягнення вищого політичного та військового керівництва Російської Федерації до відповідальності за геноцид українського народу та військові злочини комітеті. Нагадали, що вже півроку триває війна Російської Федерації проти українського народу, яку расисти брехливо називають спеціальною військовою операцією. За оцінками західних військових експертів, незважаючи на підступний напад, велику перевагу у артилерії та а повітрі та майже необмежений фінансовий ресурс РФ змогла досягти лише локальних успіхів. А з чотирьох областей України рашисти були вимушені терміново відступити. Крім того, в останні місяці збройні сили України застосовуючи найсучасніші ракетні системи залпового вогню Хаймарс, надані західними партнерами, суттєво зменшили кількість російських складів боєприпасів. Що значно послабло перевагу РФ у артилерії, навіть у Криму окупанти вже не можуть відчувати себе спокійно, де вибухають аеродроми, склади боєприпасів, постійно вимушені працювати ППО на півострові, не в змозі перемогти збройні сили України. Рашисти роблять головною ціллю своїх обстрілів та знущань мирне населення України. Переконані в комітеті з питань молоді і спорту. Голова комітету з питань інтеграції України до ЄС Івана Климпуштенцадзе взяла участь у відкритті літньої єврошколи 2022, яка є частиною програми Єустарію Дейсінюкраїн, in Ukraine 2022». Навчання проходитимуть 25-29 серпня у Львівському національному університеті імені Івана Франка. Івана Климпуш Синсадзе привітала учасників школи і зауважила, що після отримання кандидатського статусу Україна особливо потребує фахових, патріотичних, розумних кадрів, які би долучилися до виконання великих амбітних євроінтеграційних завдань. Шлях від кандидатства до членства в ЄС не простий, потребуватиме великої кількості серйозної, копіткої, не такої гучної роботи, як би хотілося багатьом, щоб вона весь час звучала у вигляді досягнень чи перемог, але це насамперед знання, яких ми сьогодні відчутно потребуємо. Івана Климпуштенцадзе, голова комітету з питань інтеграції України до ЄС. Також вона поінформувала, що зараз і парламент України і уряд налаштовані на те, щоб збільшити свою інституційну спроможність на шляху європейської інтеграції, а це означає і пошук фахових кадрів, які можуть посилити і пришвидшити реалізацію завдань, рекомендацій, умов та планів, які Україна має пройти, щоб успішно перейти зі статусу кандидата до початку переговорів про членство в ЄС. За розпорядженням спікера Руслана Стефанчука у Верховній Раді України створено дослідницьку службу парламенту. Її завдання готувати аналітичні інформаційні матеріали, наприклад, концепція розвитку галузевого законодавства, путівник по законодавству, парламентське дослідження, аналітична записка з питань порівняльного правознавства, оглядове досьє. до даної служби зможуть звертатися керівництво парламенту, голови комітетів, голови депутатських фракцій, груп та народні депутати. Предметом звернення є сформульований предмет звернення «Сфера та метадослідження, у разі проведення порівняльно-правового аналізу, уточнення, законодавство яких держав є пріоритетним при проведенні дослідження. У комітеті з питання аграрної та земельної політики рекомендують Верховній Раді прийняти за основу законопроєкт щодо відновлення системи оформлення справ прав оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення. В документі пропонується, оформлення права на земельні ділянки сільськогосподарського призначення має застосовуватися у період дії воєнного стану лише тоді, коли державний земельний кадастер не функціонує протягом 30 робочих днів. Документ зобов'язує землекористувачів, чиї права користування земельними ділянками сільськогосподарського призначення зареєстровані районними військовими адміністраціями у відповідних книгах реєстрації. Ініціювання внесення відомостей про такі права до державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Відновити проведення земельних торгів з передачі у користування земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної комунальної власності та має врегулювати питання внесення до державного земельного кадастру відомостей про якісні характеристики угідь, заходи щодо охорони земельних ґрунтів, обмеження у використанні земель на підставі документації із землеустрою в галузі охорони земель.